У ХХ столітті в медицині були досягнуті значні успіхи та великі відкриття. Незважаючи на це, люди, зневірені у спробах вилікуватися, були готові піти на ризик і брати участь у медичних експериментах. Експерименти деяких лікарів, а точніше буде сказати псевдолікарів і шарлатанів, переходили всі мислимі й немислимі межі. Одним з таких експериментаторів був Джон Брінклі. Американський хірург здобув величезну популярність завдяки своїй широко розрекламованій методиці лікування імпотенції. Джон володів клініками та лікарнями в кількох штатах. Майже від самого початку діяльності Брінклі недоброзичливці та критики в медичній спільноті повністю дискредитували його методи. Але незважаючи на це, він міг продовжувати свою діяльність протягом майже 2 десятиліть. Але давайте не будемо квапити події і почнемо з самого початку. Джон Ромулос Брінклі народився 8 липня 1885 року в Бетті, округ Джексон, штат Північна Кароліна. Пізніше Брінклі змінив своє друге ім'я Ромулос на Річард. Батько Джона практикував медицину, а також служив медиком в армії. Мати тяжко хворіла і померла від пневмонії та туберкульозу, коли маленькому Джону виповнилося 5. Хлопчик жив з батьком та тіткою. Через 5 років помер батько і Джон залишився сиротою. Він відвідував однокімнатну дерев'яну школу, де познайомився з Саллі Маргарет Вайк, донькою заможного члена шкільної ради. Пізніше вона стане дружиною Джона. В 16 років Брінклі закінчив навчання і почав працювати, доставляючи пошту між сусідніми містами, а також навчався користуватися телеграфом. Але заповітною мрією хлопця було стати лікарем. В січні 1907 року, у віці 22 років, Джон одружився з Саллі. Саллі підтримувала мрію чоловіка, і разом вони почали подорожувати, видаючи себе за лікарів. Подружжя влаштовувала так звані медичні шоу в невеличких містах, під час яких продавали ліки. Через деякий час пара оселилася в місті Ноксвілл, штат Теннессі, де Джон влаштувався помічником доктора Берка. Чоловік допомагав лікарю з виготовленням настоянок для підвищення чоловічої потенції. Згодом у Саллі та Джона народилася дочка. Сім'я переїхала до Чикаго. Новоспечений батько вступив до Беннетського медичного коледжу. Цей коледж не мав акредитації і до того ж розробляв сумнівні плани навчання. На відміну від інших медичних закладів, Беннетський медичний коледж фокусувався на еклектичній медицині. Еклектична медицина була галуззю американської медицини, в якій наряду з іншими речовинами та фізіотерапевтичними практиками використовували рослинні засоби. Вона була популярною в Америці у другій половині 19 століття. Ця галузь виступала проти традиційної медицини та не була одобрена Американською медичною асоціацією. Джон відвідував заняття в коледжі вдень, а вночі працював телеграфістом у Western Union. Чоловік накопичив великі борги у вигляді плати за навчання, а також утримання Саллі з дочкою. Через рік в сім'ї сталося нещастя. Молода пара поховала новонародженого сина, який прожив лише 3 дні. Під час навчання в коледжі Брінклі познайомився з вивченням екстрактів залоз та їхнього впливу на систему людини. Він поглибився в цю тему і обрав її для просування своєї кар'єри. Після 2 років навчання та ще більших боргів Брінклі подвоїв своє робоче навантаження влітку, взявши 2 зміни у Western Union. Декілька разів дружина залишає Джона через матеріальні труднощі та згодом повертається до нього. Одного разу Брінклі навіть викрадає власну дитину та деякий час проживає з нею в Канаді. Так і не закінчивши 3-й рік навчання в коледжі, Джон Брінклі покидає місто, в черговий раз розлучившись із Саллі. Він залишає свої неоплачені за навчання рахунки і тепер уже 2 доньок. Джон повертається до Північної Кароліни і починає працювати як молодший лікар. Але йому не вдається утвердитися на цій посаді, і він знову і знову переїжджає з місця на місце в спробах побудувати свою кар'єру. У 1912 році чоловік все ж відчуває потребу закінчити навчання і намагається вступити в інший навчальний заклад.
Але оскільки він так і не оплатив навчання в Беннетському медичному коледжі, йому відмовили у передаванні його особової справи в будь-який медичний навчальний заклад, куди він збирався вступити. Натомість Джон купує диплом про медичну освіту в сумнівній тіньовій організації. В той же час Саллі народжує йому третю доньку і незабаром залишає його, цього разу назавжди. Джон Брінклі разом зі своїм знайомим Джеймсом Кроуфордом засновують медичний заклад в Грінвіллі, штат Південна Кароліна. Над входом красується вивіска з назвою «Грінвільські лікарі електромедицини». Партнери розміщують рекламу, націлену на чоловіків, які страждають проблемами з потенцією. Методом лікування, який використовували Брінклі та Кроуфорд, було введення певної ін'єкції. Одним пацієнтам вони казали, що це електричні ліки з Німеччини, іншим, що це сальварсан – інноваційні на той момент ліки від сифілісу. Синтез цієї сполуки був першим видатним досягненням хіміотерапії і поклав початок новій ері в лікуванні інфекційних хвороб за допомогою лікарських засобів. Насправді ж ін'єкції, які псевдолікарі вводили своїм пацієнтам, були нічим іним, як забарвленою водою. Коштувало таке лікування досить недешево. Минуло 2 місяці. Зібравши немаленьку суму грошей, Джон Брінклі та Джеймс Кроуфорд поспішно покидають місто, залишаючи за собою неоплачені рахунки за оренду, комунальні послуги, медикаменти та навіть одяг. Вдвох вони опинилися у Мемфісі, штат Теннессі, де колись проживав Кроуфорд. Там Джон знайомиться з 21-річною Мінервою та Літою Джонс. Близькі та друзі називали дівчину Мінні. Мінні була давньою подругою Кроуфорда, а також донькою місцевого лікаря. 4 наступних дні Джон Брінклі активно проявляє знаки уваги до дівчини. Залицяння дуже швидко приносять свої плоди, і на 5-й день, 23 серпня 1913 року, в готелі Пібоді пара одружується. Формально Джон був все ще одружений на Саллі Брінклі, але в той час така інформація не перевірялася під час оформлення шлюбу. Джона та його партнера все ще розшукували за несплату рахунків і медичну практику без ліцензії. Під час медового місяця у Ноксвіллі Джона Брінклі арештовують та екстрадують у Грінвілл. В розмові з шерифом Джон перекладає всю вину на свого колишнього партнера Джеймса. Він дає слідчим достатньо інформації, щоб вони могли заарештувати Кроуфорда. Брінклі та Кроуфорд зустрічаються у в'язниці та вирішують позасудово домовитися з ошуканими торговцями Грінвілла. Більшу частину заборгованості оплачує Кроуфорд, а от новий тесть Брінклі вніс за зятя заставу, а також оплатив невелику частину суми для врегулювання його шахрайського боргу. Джон повертається до Мінні у Мемфіс. Саллі Брінклі, перша дружина Джона, дізнавшись про існування Мінні, розшукала пару, щоб розповісти про двоєженство чоловіка. Але молоду дівчину не надто засмутила ця інформація, і невдовзі вони з Джоном переїжджають до Джадсонії, штат Арканзас, подалі від набридливої Саллі. Там він знову купує диплом і отримує ліцензію на медичну практику. Свою спеціальність тим разом Брінклі рекламує як лікування хвороб жінок і дітей. Практика лікаря не приносить Джону багато грошей, і він вирішує приєднатися до армійського резервного медичного корпусу. Чоловік приймає пропозицію зайняти кабінет іншого лікаря, який переїхав за межі штату. Брінклі починає отримувати скромний прибуток і нарешті сплачує Беннетському медичному коледжу суму, заборговану за навчання. У жовтні 1914 року Джон разом з Мінні переїжджають до Канзас-Сіті, штат Міссурі, де Джон вступає до еклектичного медичного університету, щоб закінчити останній рік навчання, яке він почав у Беннетському медичному коледжі більше 5 років тому. Під час навчання Брінклі повертається до вивчення теми, яка цікавила його раніше, а саме проблеми з потенцією у чоловіків. Він поглиблюється у вивчення особливостей передміхурової залози та пов'язаних з нею хвороб. 30-річний Джон Брінклі закінчує навчання 7 травня 1915 року. Отриманий диплом дозволяє практикувати медицину у 8 штатах.
Брінклі влаштовується на роботу як лікар на завод продовольчої компанії Swift & Company, лікує невеликі рани і вивчає фізіологію тварин. Завдяки останньому Джон дізнається, що згідно з поширеною думкою, найздоровішою твариною, вбитою на заводі, виявилася коза. Саме цей факт стане ключовим фактором у його подальшій медичній кар'єрі. Після 2 років у шлюбі Мінні вмовляє Джона подати на розлучення із Салі, щоб усунути можливості викриття його двоєженства, що він і робить у грудні 1915 року. Після завершення процесу розлучення Джон та Мінні знову одружуються. У 1917 році Брінклі, будучи резервістом, під час Першої світової війни був призваний на службу. Проте на передовій він прослужив трохи більше 2 місяців, більшу частину з яких, перш ніж його виписали, він провів у госпіталі через нервовий зрив. У жовтні того ж року Джон разом зі своєю дружиною знову переїжджає, тим разом до Мілфорда, штат Канзас, після того, як побачив рекламу в газеті про те, що місту потрібен лікар. У 1918 році в Мілфорді Джон відкриває власну клініку з 16 кімнатами, чим одразу ж підкорює місцевих жителів. Він виплачує хорошу заробітну плату, підтримуючи місцеву економіку, і безстрашно відвідує вдома пацієнтів, які страждають на іспанський грип під час епідемії. Хоча згодом Брінклі здобув погану славу шарлатана, розповіді про цей період його життя були виключно позитивними. Одного разу на прийом до Джона прийшов пацієнт, який страждав еректильною дисфункцією, тобто імпотенцією. Джон був у доброму гуморі, і коли пацієнт запитав, чи зможе він позбавити його проблеми, Джон жартома відповів, що у пацієнта не буде жодних проблем, якщо той отримає парочку залоз ось від цього козла. Пацієнт прийняв це цілком серйозно і став благати про таку операцію. За досить велику плату Джон погодився. Так повідомляється в офіційній біографії Джона Брінклі. Насправді ж син пацієнта пізніше розповів газеті The Kansas City Star, що під час прийому лікареві прийшла в голову ідея пересадки яєчок козла чоловікові. Брінклі запропонував його батькові гарно заплатити, якщо той погодиться на цей медичний експеримент. Джон почав проводити операції чоловікам за своєю новою методикою, яка, як він стверджував, відновлювала чоловічу потенцію і фертильність шляхом пересадження яєчок козла пацієнтам-чоловікам. Зазвичай після операції тіло пацієнта поглинало тканини козла як чужорідне тіло. Гонади не приживалися в організмі, адже їх просто поміщали чоловікам в мошонку. Згодом Джон Брінклі також починає проводити пересадку яєчників кози, які просто зашивалися в черевну порожнину жінкам. В рекламній статті Брінклі пише, що внаслідок пересадки чоловічих залоз на світ з'являються хлопчики, а жіночих – дівчатка. Ймовірно, це було пов'язано з ефектом плацебо. Джон часто проводить операції в стані алкогольного сп'яніння і в досить нестерильних умовах. Не дивно, що через його слабку медичну підготовку і недбалість деякі пацієнти страждали від інфекції, а незлічена кількість померла. У 1930-1941 роках щонайменше 12 разів Брінклі пред'являли позови через заподіяння смерті з необережності. Невдовзі після того, як Джон Брінклі відкрив клініку, йому вдалося зробити рекламний хід, який широко висвітлювали популярні газети. Дружина його першого пацієнта з трансплантацією козячих залоз народила хлопчика. Брінклі почав рекламувати козячі залози як ліки від 27 недугів – від деменції до емфіземи легень та метеоризму. Він став здійснювати пряму поштову розсилку і найняв рекламного агента, в результаті чого з'явився слоган компанії, який можна приблизно перекласти як «Татусь молодець, справжній жеребець». Сплеск популярності Джона Брінклі, а також його позахмарні прагнення привернули увагу Американської медичної асоціації, яка для проведення розслідування відправила в його клініку свого таємного агента. Агент виявив якусь жінку, яка ледь могла ходити, і пересадили яєчники кози для лікування пухлини спинного мозку.
Відтоді Брінклі перебував під пильним наглядом Американської медичної асоціації. Зокрема, він привернув увагу лікаря Моріса Фішбейна, майбутнього головного редактора Journal of the American Medical Association, який зробив собі ім'я на відкритті шарлатанства і шахрайства у галузі охорони здоров'я. Зрештою, Фішбейн стане причиною падіння Джона Брінклі. Джон був не єдиним лікарем, який проводив експерименти з пересадкою залоз та їхніх фрагментів. Зокрема, Серж Воронов став відомим завдяки пересадці мавп'ячих яєчок чоловікам. У 1920-ті роки Воронов продемонстрував свою техніку перед кількома іншими лікарями в одній з лікарень Чикаго, куди Брінклі з'явився без запрошення. Хоча Джона виставили за двері, його поява підвищила його авторитет у пресі. Це врешті-решт призвело до його власної демонстрації в одній з чикаських лікарень. Джон Брінклі пересадив козячі яєчка 34 пацієнтам, у тому числі судді, члену парламенту і ректору нині неіснуючої юридичної школи Чикаго, і все це під прицілом преси. Його публічний авторитет зростав, а бізнес з пересадки залоз у Мілфорді продовжував розвиватися в швидкому темпі. У 1922 році на запрошення власника газети «Лос-Анджелес Таймс» Гаррі Чендлера Брінклі вирушив до Лос-Анджелеса. Чендлер кинув йому виклик пересадити яєчка козла одному з його редакторів. Якщо операція пройде успішно, писав Чендлер, це зробить Брінклі найвідомішим хірургом в Америці, а якщо ні, то він має вважати себе проклятим. Каліфорнія була одним з тих штатів, котрий не визнавав ліцензію Джона Брінклі на медичну практику, видану еклектичним медичним університетом в Канзас-Сіті. Проте завдяки зв'язкам Гаррі Чендлера Джону вдалося отримати дозвіл на 30 днів. Операція була визнана успішною, і Брінклі отримав обіцяну увагу в газеті «Лос-Анджелес Таймс». Завдяки цьому до нього прийшло багато нових клієнтів, у тому числі кілька голлівудських кінозірок. Брінклі настільки сильно захоплюється містом і його потенційними клієнтами, що береться будувати плани щодо переведення своєї клініки в Лос-Анджелес. Але його надії руйнуються після того, як Медична рада Каліфорнії відмовляє йому у видачі постійної ліцензії на ведення медичної практики, оскільки було зазначено, що його резюме пронизане брехнею і невідповідностями, більшість з яких були виявлені і вказані Морісом Фішбейном під час засідання ради. Джон повертається в Канзас, не втративши оптимізму, і починає розширювати свою клініку в Мілфорді. Перебуваючи в Лос-Анджелесі, Брінклі встигає відвідати місцеву радіостанцію KHJ, якою володів Гаррі Чендлер. Він одразу ж зауважив, що радіо є рекламним і маркетинговим засобом. Для просування своїх послуг Джон вирішує створити власну радіостанцію, незважаючи на те, що на той час реклама в громадських ефірах не схвалювалася. До 1923 року він зібрав достатньо коштів, щоб створити радіостанцію KFKB. Того ж року газета St. Louis Star-Times опублікувала розгромне викриття медичних фабрик дипломів. Так називали організації, які не мали відповідної акредитації, але оголошували себе вищим навчальним закладом. За певну плату вони присуджували та видавали недійсні наукові ступені та дипломи про освіту. Пізніше 1924 року газета Kansas City Journal-Post наслідувала приклад колег, привертаючи своїми статтями небажану увагу до Джона Брінклі. У липні того ж року в Сан-Франциско велике журі, це колегія присяжних суддів, яка визначає обґрунтовність і доцільність пред'явлення кому-небудь офіційних обвинувачень, винесло 19 обвинувальних вердиктів щодо осіб, відповідальних за присудження підроблених медичних ступенів, а також деяких лікарів, які їх отримали. Серед них опинився і Джон Брінклі, в основному через його сумнівну заяву про отримання медичної ліцензії в Каліфорнії. Коли агенти з Каліфорнії прийшли заарештувати Джона, губернатор Канзасу Джонатан Девіс відмовився видати його через те, що він приніс штату занадто багато грошей. Джон використовує свою радіостанцію, щоб оголосити про свою перемогу над Американською медичною асоціацією та Морісом Фішбейном, який почав виступати з промовами і писати статті для журналу Американської медичної асоціації, висміюючи в них Брінклі та його методи лікування як шарлатанство.
Бізнес на козлиних залозах приніс Джону Брінклі більше грошей, ніж будь-коли, і він почав залучати пацієнтів з усього світу. Щодня Брінклі годинами виступає на своєму радіо, насамперед займаючись пропагандою лікування козлиними залозами. У проміжках між власними рекламними оголошеннями в ефірі були представлені різні розваги, включаючи музичні виконання військових оркестрів, уроки французької мови, астрологічні прогнози, розповіді різноманітних історій і найрізноманітніші пісні всіляких музичних жанрів, починаючи з пісень гавайських аборигенів і закінчуючи духовною християнською музикою. Оголошення Брінклі на радіо принесли величезний успіх і прибуток, частину якого чоловік вкладає в ремонт міста, а також у будівництво житла для своїх пацієнтів і співробітників. Джону приходить така кількість пошти, що міське поштове відділення ледве її обробляє. Тоді йому спадає на думку ідея побудувати власне поштове відділення. Джон також стає спонсором бейсбольної команди під назвою «Козли Брінклі». Прагнучи отримати кращий диплом, 1925 року Джон Брінклі вирушає до Європи у пошуках почесних ступенів. Отримавши відмову від кількох інститутів у Великобританії, Джон все ж знайшов готового до співпраці співробітника Павійського університету Італії. Невдовзі про новий диплом дізнається колишній викладач Брінклі та Фішбейна Макс Торек. Він натискає на італійський уряд, щоб той скасував новий диплом Джона. Сам Беніто Муссоліні скасував ступінь, хоча Брінклі оскаржував це до самої смерті. Фішбейн, прагнучи звести нанівець зростання бізнесу Брінклі, пише ще більше статей, розповідаючи в них про людей, які захворіли або померли після зустрічі з псевдолікарем. Але вузьке коло читачів журналу Американської медичної асоціації здебільшого було обмежене іншими лікарями, тоді як радіостанція Брінклі щодня транслювалася до домівок людей напряму. 3 вересня 1927 року в радіоефірі пролунав голос новонародженого Джона Річарда Брінклі III, сина Брінклі. Відзначаючи появу на світ дитини після 14 років шлюбу, деякі спостерігачі ставили питання, чи застосовував Брінклі до самого себе лікування за допомогою козлиної залози, однак Джон виступив зі спростуванням подібних чуток. У 1970-х роках Джон Річард Брінклі III покінчив життя самогубством. Невдовзі Брінклі знову розширює свій бізнес, стверджуючи, що козлині залози також здатні допомогти чоловікам, які мають проблеми з передміхуровою залозою, тобто з простатою. Крім того, він додає в ефір радіостанції нову радіопередачу під назвою «Скринька медичних запитань», де зачитує медичні скарги слухачів в ефірі та пропонує власні методи лікування. При цьому ці методи включають прийом певних препаратів, які можна придбати за дуже завищену ціну тільки в мережі аптек, які є членами фармацевтичної асоціації Брінклі. Зрештою, фармацевтична компанія, препарати якої Брінклі регулярно прописував неправильно, звернулася до Моріса Фішбейна з проханням вжити заходів. Американська медична асоціація відповіла, що вона не має влади впливати на Джона Брінклі і єдине можливе рішення – інформувати громадськість. Газета The Kansas City Star публікує низку критичних повідомлень про шарлатана і псевдолікаря Джона Брінклі. У 1930-ті роки Канзаська медична рада проводить офіційні слухання, щоб вирішити, чи слід анулювати медичну ліцензію Брінклі. На той момент він підписав свідоцтво про смерть 42 осіб, багато з яких навіть не були хворі, коли приходили до нього в клініку. При цьому залишалося невідомим, скільки ще з його пацієнтів захворіли або померли пізніше, в іншому місці після лікування Джона. Зрештою, медична комісія відкликала його ліцензію, заявивши, що Брінклі влаштував організоване шарлатанство, що вийшло за межі винаходів скромного бродячого лікаря. Втративши медичну ліцензію, Брінклі не здається і оголошує про свій намір стати губернатором Канзасу. Ця посада дозволила б йому призначати своїх членів до медичної комісії і таким чином повернути собі право займатися медичною практикою в штаті. Він висунув свою кандидатуру через 3 дні після втрати медичної ліцензії, використовуючи свою радіостанцію для розширення виборчої кампанії. Джон виступає як незалежний кандидат, але попри всі зусилля програє вибори.
Через 6 місяців після втрати медичної ліцензії Федеральна радіокомісія відмовилася продовжити ліцензію на радіомовлення його станції, встановивши, що передачі Брінклі були переважно рекламними, що порушувало міжнародні договори, що він транслював непристойні матеріали, а його серія «Скринька медичних питань» суперечить суспільним інтересам. Він подає до суду на комісію, але суд підтримує відкликання ліцензії. На губернаторських виборах 1932 року Джон знову виступає як незалежний кандидат і знову програє. Його перспективи на успіх у Канзасі були зруйновані, і Брінклі вирішує переїхати ближче до мексиканського кордону, де він міг би безкарно керувати потужною радіостанцією. Хоча він більше не може займатися медичною практикою в Канзасі, він залишає свою клініку в Мілфорді відчиненою і ставить на чолі 2 своїх заступників. Спокушений перспективою стати великою рибою в дуже маленькому ставку, Брінклі переїжджає до Дель-Ріо, штат Техас, що знаходиться через міст від Мексики. Уряд Мексики, прагнучи поквитатися зі своїми північними сусідами через розподіл радіочастот, надав Брінклі ліцензію на радіомовлення і будівництво нової радіостанції. Коли почалося будівництво, Моріс Фішбін і Державний департамент США докладали всіх зусиль, щоб зупинити Брінклі. Будівництво було тимчасово призупинено, але через кілька тижнів знову відновилося. Перша трансляція відбулася в жовтні 1931 року. Джон Брінклі починає використовувати свою нову радіостанцію, щоб відновити кампанію з виборів губернатора, приймаючи в ефірі телефонні дзвінки. Однак цей підхід не спрацьовує, і він програє ще одну виборчу кампанію. Він знову її програє 1934 року. Хоча ліцензію Джона на радіомовлення в США було анульовано, сигнал його нової радіостанції був настільки потужним, що його все ще можна було почути в Канзасі. 1932 року уряд Мексики дозволив Брінклі збільшити потужність до 1 мільйона Вт, зробивши радіостанцію найпотужнішою на планеті. В ясну ніч її можна було почути навіть у Канаді. Згідно з новинними повідомленнями того часу, сигнал був настільки сильним, що вмикав автомобільні фари, змушував гудіти матрацні пружини і викликав у людей кровотечі з вух під час телефонних розмов. Місцевим же жителям навіть не потрібно було вмикати радіо, щоб чути ефір радіостанції Брінклі. Власники ранчо повідомляли, що отримували його як через металеві паркани, так і через свої зубні протези та коронки. Наряду з проведенням хірургічних операцій на передміхуровій залозі в клініці, що розташовувалася в готелі, де він жив, Джон також продовжив свій колишній ефірний формат у вигляді медичних консультацій, пов'язаних із рекламою продукції фармацевтичних компаній. Слухачам-чоловікам пропонували безліч дорогих ліків, включаючи уколи й таблетки для відновлення потенції. 1932 року, коли Федеральна радіокомісія ввела заборону на радіомовлення у США примарам, так вона позначала читачів думок, ворожок та інших містиків, багато хто з них наслідував приклад Брінклі та створив свої власні прикордонні радіостанції в Мексиці. Того року було відкрито 11 таких радіостанцій. 1932 року Конгрес США ухвалив закон Брінклі, що забороняє подібний спосіб радіомовлення. Щоб обійти закон, Джон використовує технологію транскрипції. Приблизно в цей самий час він вирішує повністю припинити зв'язки з Канзасом, закривши там свою лікарню та відкривши нову в Дель-Ріо. Нова лікарня займала 3-поверхову будівлю готелю «Розвелл», де він оселився разом зі своєю сім'єю. 1934 року уряд Мексики під тиском США відкликав у Брінклі ліцензію на радіомовлення, а солдати мексиканської армії опечатали приміщення, і певний час Джону доводилося вести трансляцію з сусіднього міста. Хоча Брінклі продовжував час від часу займатися пересадкою козлиних залоз, у Техасі його практика здебільшого зводилася до виконання операцій за методикою злегка видозміненої вазектомії і так званого омолодження простати, а також призначення власного патентованого медичного лікування для подальшого відновлення. Його бізнес, інформаційно підтримуваний радіорекламою і виступами, продовжував процвітати, і Брінклі відкриває ще одну клініку в Сан-Хуані, штат Техас, що спеціалізується на лікуванні товстої кишки.
До 1936 року Джон зібрав достатню кількість коштів, щоб побудувати для себе і своєї дружини особняк, що розташовувався на 6,5 гектарах землі з гаражем, у якому стояла дюжина кадилаків, теплицею, фасадами з фонтанами, екзотичними тваринами, привезеними з Галапагоських островів. Також він мав басейн, що мав вишку для стрибків у воду заввишки в 3 метри. Брінклі продовжував розкішно жити в Дель-Ріо, поки 1938 року лікар-конкурент не почав втручатися в його бізнес, пропонуючи пацієнтам подібні процедури, але набагато дешевше. Коли міські старішини Дель-Ріо відмовилися усунути конкурента, Джон Брінклі закрив свою лікарню і клініку і переніс їх у центр Літл-Рока, штат Арканзас, у будівлю, яку наразі займає Марі-Лейкський кармелітський монастир. Змагаючись зі своїм колегою з Дель-Ріо, Джон відкрив новий онкологічний центр недалеко від Літл-Рока. 1938 року давній ворог Джона Моріс Фішбейн знову з подвоєною силою почав займатися його викриттям, опублікувавши статтю з 2 частин під назвою «Сучасні медичні шарлатани», в якій виклав повне спростування яскравої кар'єри псевдолікаря, а також його сумнівних медичних документів, за що Брінклі подав на Фішбейна до суду за наклеп, вимагаючи компенсацію за моральну шкоду. Судовий процес розпочався 22 березня 1939 року. Через кілька днів присяжні винесли вердикт на користь Фішбейна, заявивши, що Джона Брінклі слід вважати шарлатаном і шахраєм у звичайному добре відомому значенні цих слів. Рішення журі присяжних спричинило безліч судових позовів проти Брінклі. Служба внутрішніх доходів почала щодо нього розслідування за фактом податкового шахрайства. 1941 року Брінклі був змушений оголосити себе банкрутом. Радіостанція Джона була націоналізована мексиканським урядом. Невдовзі після його банкрутства Департамент поштового зв'язку США розпочав розслідування щодо нього за звинуваченням у поштовому шахрайстві, але справа так і не дійшла до суду. Сам Брінклі став пацієнтом, переживши 3 серцеві напади та ампутацію однієї ноги через поганий кровообіг. 26 травня 1942 року у віці 56 років Джон Брінклі помер без гроша в кишені від серцевої недостатності в Сан-Антоніо. Він був похований на кладовищі Форест-Гілл в Мемфісі, штат Теннессі. На початку 2017 року бронзовий крилатий ангел на вершині могильної колони Джона Брінклі був відрізаний і викрадений в рамках триваючої серії подібних пограбувань з кладовищ Мемфіса. Особняк Брінклі досі стоїть за адресою 512 Кваліа Драйв у Дель-Ріо. Йому присвоєно номер історичної пам'ятки Техасу. Напишіть, які ще історії ви хотіли б почути. Вдячна вам за перегляд та дякую, що подивилися це відео до кінця. Буду вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео та напишете коментар або підпишетесь на канал. Бережіть себе!